Цей паркан якраз він для того і завозився, щоб зробити оцю територію, яка є дійсно важлива з точки зору безпеки, для того, щоб будь-хто не потрапляв саме в зону дії крана. Було у вас таке? Ага. Можна зауважити, що ділянка, про яку ви говорите, вона вже була огорожена парканом, аби тут ніхто не подивився. Заїжджала ж нова техніка, і ця ділянка лишала, скажімо, що він також заїжджав, мав заїхати. Чи подумає, що він вже відповів потерпілий, що не звернув увагу, не пам'ятає, що крана... Добре, тоді ще одне питання. Скажіть, будь ласка, от саме заїзд техніки, от саме заїзд, от там, де ви знаходились, от цей заїзд, він спровокував конфлікти, побиття людей, в тій зоні, де ви знаходились? Саме заїзд? Саме заїзд. Ні, але розвантажувані частини з цієї машини, та, а саме паркан, він спровокував. Ну, побиття от саме в той зоні воно відбулося, чи, як ви сказали, воно відбулося зверху? Ті міліціянти, які були, вони... В подальшому, коли ми проходили шлях через тих міліціянтів, а ті, що були внутрі, вони також продовжували бити пожежу. А в час заїзду не було? Ні, в час заїзду не було.